ви робите проєкт, який має бути підзвітний до когось, або це інвестори, або це ті, хто надає вам грант, або це ті, хто взагалі надає вам будь-які гроші, то перше питання, ну може не перше, да, перше питання вам задають, що ви взагалі робите, а друге питання буде, чи є у вас якийсь розрахунок, да, що ви взагалі тут робите, чому і там, які там цифри. І цей розрахунок має виглядати коректно та правильно і зрозуміло для тих, хто його візьме в руки. Тому ми сьогодні трошки поговоримо ще про те, яким чином ваші цифри і думки, які ви там робите по своєму проєкті, зібрати в невеликі правильну модель, і яким чином це можна презентувати для своїх контрагентів. І третє, яким чином ця модель буде жити і розвиватися разом з вашим проєктом. Ось команда, яка вам до цього розповідала про свої подачі в інкубатори, там, менеджерські програми там, на Slash, в Португалію. Ми з ними працюємо з точки зору там, їх моделювання. І коли вони тільки починали, ну, в них виникло питання, там, чи можемо нам, нас попросили зробити там, розрахунок фінансів, можемо допомогти їм. І ми з ними почали працювати в рамках такої невеличкої моделі. І ось вже за декілька місяців після того, як вони це роблять, і все частіше вони показують свої розрахунки своїм інвесторам, або зацікавленим особам, і вони все більше і більше вдячні за те, що ми взагалі цей процес почали і яким чином ми почали це будувати, бо їм працювати з цією моделлю дуже легко, просто легко її змінювати і легко показувати. З точки зору структури ми швидко пройдемось про те, що таке фінансова модель, як вона розроблюється, для кого вона треба, яка в неї структура, які принципи побудови. І потім ми перейдемо більше вже до темплейту, який ви потім самі будете заповнювати і дивитись, що у вас виходить. Що таке фінансова модель в Excel? Фінансова модель — це, по суті, це не просто розрахунок, да, там, що ми множимо там, А на Б і отримуємо якусь цифру. Фінансова модель — це певного роду документ, який ви комусь надаєте. Да, це дуже важливо розуміти, що він має бути повноцінний, він має бути якби існувати незалежно від ніяких інших там, документів. Він має бути показовим та зручним для того, хто його використовує. Да, простий розрахунок в Excel — це той, який ви робите для себе, щоб зрозуміти, чи 5 вам вважає на 20 є 10, чи це 12. Модель в Excel — це все ж таки документ, який ви для когось надаєте. Це дуже важливо, оскільки модель — це якби інструмент для ваших контрагентів зрозуміти, що буде коїтися з вашим бізнесом. І через це його треба робити дуже обережно та зрозуміло. Для того, щоб той, хто користується цим документом, міг зрозуміти, що ви там понарахували і що у вас там вписано. Це дуже важливо, оскільки дуже часто, коли береш якісь розрахунки, дуже тяжко в них розібратися. І оцінити якість взагалі моделі можна за тим, наскільки просто і зрозуміло те, що там викладено. І про це треба пам'ятати, що користувач вашої моделі, той, для кого ви його робите, це ваші інвестори або ваші там, ті, хто надають вам будь-які кошти або перевіряють вас. Як вже ми сказали, оскільки ми розраховуємо модель для когось, тобто для тих, хто зацікавлений в ваших цифрах, відповідно і до того ми маємо розуміти, яким чином ця модель буде побудована. Тобто, оскільки багато з вас знаходяться на початковому етапі там, в розробки формування вашого бізнесу, можемо говорити, що, напевно, принципово основним документом для вас є ваш cash flow projection. Це такий прогноз грошових надходжень на найближчі 6 місяців в рік. Часто я чую запитання, типу, ми от хочемо зробити розрахунок, ми стартап, у нас розрахунок на 5 років. Да? Ну, це звучить як нонсенс. Оскільки, коли ми кажемо взагалі про будь-який бізнес для дуже стабільних ринків, на які зміни можуть відбутися дуже в несуттєвих масштабах, розробка моделі на 5 років може звучати досить оптимістично і логічно, хоча за досвідом можу сказати, що жодна з моделів та прогнозів на 5 років не збувається. Для такого ринку, як для стартапів, для молодих компаній, будь-які прогнози довше, ніж на рік, вони взагалі не мають ніякого змісту. Якщо ви комусь покажете такий розрахунок, який буде містити в період більше, ніж на 12 місяців, я дуже сумніваюся, що в нього хтось повірить. І це дуже важливо. Да? Через те, що ви робите,
в нього має хтось повірити. І це найосновніше. Тому основним, до чого ви маєте прийти, це має бути прогноз ваших грошових надходжень і взагалі розуміння того, наскільки довго ви можете за ті гроші, які інвестор вам може надати, можете прожити. Це найосновніше. Скажімо так, є деякі базові відні, які ми маємо проговорити перед тим, як взагалі там розробляти модель, там, на що це робити, якісь вимоги до функціональності моделі, методологічні забезпечення. По суті, для того, щоб будувати модель, вам необхідно спочатку розробити, яким чином вона буде виглядати. Зараз я вам дам певний темплейт, тобто я вам вже скинув його, ви його зможете подивитись. Там є певний темплейт, і ми зараз зрозуміємо його логіку, я вам його поясню. Але по суті, цей темплейт можна змінювати під потреби кожного бізнесу, і його можна змінювати, хоч повністю з нуля створювати новий. Тут він не обмежений таким форматом, яким він зараз є. Але головне в тому, щоб ви розуміли, що такий формат можна змінювати, але до цього треба спланувати, яким чином ви це змінюєте і до чого ви хочете прийти. Першопочатково, в складних моделях, наприклад, малюють блок-схеми, які пояснюють, яким чином модель складається. Да? Тобто, яким чином вхідні дані потрапляють в модель, яким чином вони оброблюються, на яких там вкладках, і на яких вкладках ми маємо груповані дані, і на яких вкладках ми маємо результуючі дані, які ми хочемо комусь показати. Ну, в випадку таких маленьких моделей, які ви будете робити для себе, це не досить потрібно, це просто буде витрачання часу. Вам для себе хоча б потрібно розуміти, яким чином йде логіка розрахунку. З точки зору функціональності моделі, чи треба сказати, що є в моделі вхідні дані, це ті дані, які ви використовуєте з будь-яких джерел, тобто з публічних джерел, з непублічних джерел, з якихось ресерчів. Ви можете використовувати будь-які дані, які ви придумаєте самі, це вже залежить від того, чи в це хтось повірить, чи це ваш досвід. Ці дані мають бути певним чином оброблені перед тим, як вони вставлені в модель, вони мають бути систематизовані. І бажано, наприклад, для того, щоб ці дані були у вас вписані коректно, бажано під кожним рядком даних, які ви завантажуєте з якихось зовнішніх джерел, зберігати лінки, де ви ці дані взяли. Да, оскільки дуже часто виникає питання, коли ви показуєте свою модель, і вас питають, а от звідки ви знаєте, що там середній дохід там сім'ї в Штатах там $3200. Да, тобто ви маєте сказати, ось в мене є лінка, от я взяв це звідти. Да, там, а ось це я взяв звідти. Для кожного такого типу даних бажано зберігати ці лінки. Коли ви цю модель робите, то це дуже легко. Коли ви потім до цього повернетесь за декілька місяців, це вже буде дуже складно. Так само дуже важливо зрозуміти, коли ви розробляєте модель, що яким чином ваша модель буде змінюватись протягом часу. Тобто, якщо пройде більше ніж 12 місяців, і вам захочеться розширити свою модель, чи зможете ви це зробити? Да, якщо збільшиться об'єм розрахунків, збільшиться об'єм операцій вашого бізнесу, чи зможете ви це зробити? Але для цього в нашій розрахунковій моделі є певний формат. Він задається таким чином, що час пливе в Excel зліва направо, об'єм даних та будь-які розрахунки пливуть в Excel згори вниз. Кожен новий тип розрахунку має створюватись в певній вкладці. І якщо ви збережете ту структуру, першопочаткову структуру даних, яка у вас є зараз в Excel-табличці в тій, ви зрозумієте, що на майбутні 3-5 років цю Excel-модель просто можна розширювати, і її функціональності буде достатньо для того, щоб ви змогли нею користуватися. Так само дуже важливо розуміти, що модель, фінансова модель в Excel – це той самий Excel. Дуже важливо розуміти, що його треба бекапити, треба розуміти, які копії ви зберігаєте. У вас буде певна версійність в моделях. Для себе визначити, коли ви будете вести, які версії ви зберігаєте. Тобто ви зберігаєте, наприклад, просто кожного дня, ви зберігаєте кожну копію, або ви зберігаєте кожну зміну, або ви зберігаєте якісь суттєві зміни в окремих файлах. І це дуже важливо,
оскільки коли ви проведете певну кількість розрахунків, ви можете зрозуміти, що щось ви зробили не так, і вам треба повернутися назад. Якщо ви будете зберігати певну версійність, то ви зможете повернутися до якоїсь версії цього розрахунку і почати з того моменту, з якого зручніше. Да? Не повертатись назад і перероблювати все спочатку. Також дуже важливо розуміти, що в будь-яких калькуляціях мають бути перевірки, і я це потім трошки більше опишу, бо це таке складне питання, більш творче. Кожний розрахунок, який ви будете робити, варто перевіряти там двома способами. Якщо, ну, умовно кажучи, в будь-якій операції, будь-яку операцію можна розрахувати більш ніж одним способом. Да, там, або це дія множення над одним числом, або це декілька дій множення над декількома числами. І для того, щоб модель була більш-менш правильною, кожен розрахунок такий більш-менш суттєвий, тобто кожну операцію, варто в згрупованому вигляді перевіряти. Я про це трошки далі розкажу, щоб це було більш зрозуміло. З точки зору деталізації, є таке правило, що детально не завжди точно, не треба закопуватись дуже глибоко в дані, оскільки чим більш детально ви робите, тим складнішою є ваша модель. І треба зрозуміти, які вихідні параметри ви маєте отримати, і якщо ви можете їх отримати більш спрощено, це є краще. Оскільки модель — це все ж таки не фактичні дані, модель — це є, умовно кажучи, ваш прогноз, ну, ваша гіпотеза, яким чином буде розвиватися весь бізнес найближчим часом. Тому не слід дуже детально йти глибоко в дані, бо оскільки можна заблудитись, і ваша модель буде недієздатною, по суті, для її масштабування. Якщо в когось зараз відкриті Excel-таблички, я раджу їх відкрити, якщо не відкриті, тим паче. І просто почати дивитись на структуру, яка є в документі. Бо це дуже важливо. Ми будемо зараз описувати, яким чином сформована наша модель. Я відкрию в себе для того, в кого немає. Мовно кажучи, це є наш розрахунковий лист, його темплейт. Да? Вся наша модель складається з декількох вкладок. Серед них є вкладка, яка називається Inputs. В неї ми вписуємо всі дані, які є у вас для розрахунків вашого бізнесу, в сирому вигляді. Як ви бачите, зараз можу зробити більше. Я щось погано бачу резолюшн. Я десь він зараз не поправлю. Як ви бачите, організовано лист таким чином, що у вас є певні параметри, які йдуть вниз, розрахункові, і в нас є часовий параметр, який йде вправо. Це дуже важливо, оскільки коли буде проходити час і ви будете оновлювати ваші дані в табличках і ваш бізнес буде зростати, то ви зможете, ну, умовно, безкінечно розширювати свої операції вправо і не мати лімітів Excel. Так само, коли складність ваших розрахунків буде збільшуватись, ви зможете додавати додаткові розрахунки знизу, і у вас не буде ніяких лімітів для розширення цих розрахунків. Модель побудована таким чином, що є декілька вкладок. Перша вкладка — це Inputs, це ті дані, які ви затягуєте з зовнішніх джерел. Є закладка Revenues. Це ваші розрахунки по ваших доходах. Є закладка Cost — це ваші розрахунки по ваших витратах.
Та є закладка cash flow, це ваш розрахунок грошових потоків, які базуються на ваших розрахунках доходів та витрат. Ну і є порожня вкладка Investor Sheet, вона створена для того, щоб ви туди затягували будь-які розрахунки та графіки, які ви хочете показати для того, хто буде користуватися цією моделлю. Ні, я просто думаю, чи варто це робити зараз. Щоб збільшити. Що тут цікавого є? Давайте. Нічого все одно не видно, так? Чого? Видно, видно. Ось, зараз. Так, краще. Краще. Ну, почнемо там з того, що я вже розказував про інпути. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для будь-якого розрахунку, у вас є зовнішні дані, які ви вводите. Дуже важливо, щоб ці зовнішні дані були коректні, щоб ви розуміли, де ви їх взяли. Є дані, які залежать від часу та які не залежать від часу. В даному випадку в деяких моделях дуже великих розділяють їх і записують в окремих вкладках. В нашому випадку розділення немає, і ми можемо записувати ці дані в одну і ту саму вкладку і робити обчислення на основі. Будь-яке дане, яке не залежить від часу, може бути однаково. Тобто, якщо воно не залежить від часу, це означає, що воно однакове протягом будь-якого періоду часу. Тобто, будь-яке дане, яке, тобто, воно просто таке ж саме протягом часу, і його можна записати в форматі однакових чисел протягом того часового періоду, який ви використовуєте. Тому тут розділяти немає змісту. Є, наприклад, для того, щоб ви використовували ваші моделі, ви можете використовувати будь-які макроекономічні показники, якісь галузеї показники. Ці всі дані треба вписувати в сирому форматі. Дуже важливо розуміти, що на листочку inputs не має бути ніяких обчислень. Тобто це мають бути просто дані, вписані в форматі чисел, або відсотків, або коефіцієнтів, будь-чого, але там не має бути жодних розрахунків. І всі дані, які туди вписуються, мають бути вписані вручну, тобто на закладці Inbus не має бути ніяких посилань, посилань мається на увазі не посилань, лінк на якийсь матеріал, да, там в інтернеті, а не має бути в комірках, не має бути ніяких посилань на зовнішні дані. Це мають бути просто дані, які там існують і вписані ручками. Да. Все те, що ви вписуєте ручками, будь-які дані, ви вписуєте туди. З точки зору розрахункових листів, зазвичай, як робиться структура, спочатку ви вгорі для розрахунків є спеціальні відділення для того, щоб взяти дані з інпутів. Да? Тобто логіка розрахунку така, що ви берете ваші вхідні дані, між собою їх обчислюєте, це обчислення показуєте і в кінці отримуєте результат. Дуже важливо розуміти, що на закладках з обчисленнями не має бути жодних даних, які ви вписуєте ручками. Це дуже важливо, оскільки як тільки ви впишете якісь дані, ви про це забудете, і коли ви потім не зможете в кінці розуміти, чому у вас розрахунок не йде, у вас буде десь якесь впишене число, яке ви ніколи в житті не знайдете, в якій ви на комірці знаходиться. І вам доведеться це все переробити. Тому, як правило, треба закласти те, що крім закладки Inputs, в інших закладках не має бути ніяких даних вписаних руками. Це називається хардкод. Це коли разом з формулами в комірках є дані вписані прямо руками. Цього бути немає, і це просто заборонено в будові таких моделей. Тобто ми там на тій наступній вкладці повністю копіюємо цю вкладку Input? Ви не повністю копіюєте вкладку Input, ви прямими лінками на комірки копіюєте тільки ті дані, які ви будете використовувати. Наприклад, в нас є вкладка Revenues. Ви вкладку Revenues прямими лінками нагорі копіюєте ті дані, які ви використовуєте для розрахунку ваших доходів. На вкладці Inputs є підрозділи Revenues, є тут є загальні інпути, є там revenue інпути, є cost інпути. Да? Наприклад, вкладка input вона має містити всі інпути, які у вас взагалі є. І ви копіюєте на кожну вкладку тільки ті інпути, які ви використовуєте. Так,
А такой вопрос. Да. А для простоты, наверное, у вас ячейки, в которых формулы выделены цветом, для того, чтобы случайно, ненароком не вставить туда вместо формулы какое-то значение, да? Вірно. Якщо они, ми подивимось. Вони жовтого цвіту? Жовтого кольору — це якраз комірки, які ми змінюємо руками. А. Тобто, ну вони як підказують, що треба сюди щось писати. Ну, знаєте, як стіки ноути, на яких ми пишемо, або якісь жовті форми, тобто воно просто підказує, що туди можна вписати. Кумірки, на яких, в які не можна нічого вписувати, вони просто не виділені нічим, для того, щоб вони не привертали уваги ніяк. Загальні правила побудови складаються в тому, що у вас не має бути, тобто ми вже проговорили про те, що у вас не має бути хардкоду. Все, взагалі модель треба йти до того, щоб модель була більш проста та зрозуміла, ніж красива. Да, якщо ви щось хочете зробити задля краси, не робіть цього. Бо, скоріш за все, це призведе просто до збільшення складності моделі, і її складніше буде читати. І той, хто її буде читати, йому буде менше зрозуміло, що з нею робити. Плюс має бути правило, що якщо ви плануєте якийсь розрахунок, він має бути однотипний для всіх подібних розрахунків. Да, наприклад, якщо ви вписали якусь формулу на початок місяця, то ця формула має збігатись для розрахунку даних для кінця розрахункового періоду. Тобто всі формули мають бути однаковими. Так? Якщо у вас є різні розрахунки для одних розрахунків, якщо у вас є різні розрахунки, звісно, формули відрізняються. Але типові розрахунки мають іти за однаковою логікою, для того, щоб той, хто читав вашу модель, міг дуже легко зрозуміти, яким чином ви робите цей розрахунок. Є те правило, яке я вам розказував раніше в Excel. Формули не мають бути складними. Якщо ви розумієте, що ваша формула стає складною, розбивайте її. Да, робіть, наприклад, не одну ітерацію обчислення. Тобто ви можете, наприклад, в одній комірці проплюсувати та помножити. Якщо ця формула стає більш складною і незрозумілою, розділіть ці операції, зробіть спочатку операцію множення, виведіть це в окремий рядок. Потім на основі цього рядку зробіть операцію плюс, проплюсування. Для чого це потрібно? Коли хтось буде йти по вашій моделі і розуміти логіку ваших розрахунків, коли у вас є складні формули, їх неможливо проаналізувати і зрозуміти, чому ви зробили такий розрахунок. Краще за все користуватись дуже простими формулами, типу суми, плюс, помножити, відняти, поділити, або найпростішими формулами, там, sum if, групування, VLOOKUP, але не більше. Да? Тобто, якщо ви надумаєте використовувати якісь більш складні формули, подумайте тричі, чи варто це робити. І не варто використовувати формули, які довші за одну строчку. Да? Бо це неможливо перевірити просто. Те, що ми говорили, що не має бути хардкоду, не має бути будь-яких, ну, це вже для більш складних користувачів, користувацьких функцій. Наприклад, якщо ваша функція ту, яку ви самі прописали, да, наприклад, через скрипт, ну, краще її не використовувати для того, щоб вона коректно відображалась в будь-яких користувачах вашої моделі. Дуже корисно розміщати дані таким чином, що, наприклад, коли ми кажемо, що є плин часу певний, більш згруповані дані тримати лівіше, більш деталізовані дані тримати правіше. Це дуже важливо, оскільки ви маєте визначитись, яка у вас деталізація розрахунків, наприклад, якщо ви деталізуєте розрахунок помісячно, або, наприклад, поквартально, да, то, або потижнево. Дуже сильно залежить від вашої цілі і мети. Ну, я б радив робити помісячно, бо це простіше робити, простіше за цим слідкувати і легше аналізувати. Да? Тобто помісячні дані мають знаходитись в правій частині, між назвами показників та помісячними даними у вас можуть бути, наприклад, річні дані, вже згруповані. Тобто це ті дані, які буде зручно затягувати і на які буде зручно дивитися. Це, ну, якби так, з точки зору зручності, краще робити так. Більш детальні дані правіше розташовувати. Тобто не має бути в моделях ніяких прихованих строк, прихованих колонок. Не має бути об'єднаних комірок, це дуже важливо. Не має бути ніяких зовнішніх файлів, посилань із зовнішніх файлів, посилань на зовнішні файли, цього використовувати не можна. Вопрос по поводу об'єднаних ячеек. Да. Чим це плохо?
всім. Ну, тобто, об'єднані комірки, якщо хтось на основі ваших розрахунків захоче зробити додатковий розрахунок, наприклад, просто подивитись, наприклад, там ваше середнє за продажем або ще щось, йому це буде дуже складно зробити, якщо у вас є об'єднані комірки. Вони просто заважають математичним розрахункам і операціям з Excel будь-яким. Да, тобто, є бажане правило не використовувати об'єднані комірки взагалі ніколи. Да, тобто, якщо раптом у вас є дуже термінова необхідність, я думаю, що всі з вас стикалися з тим, що вони вивантажували колись будь-який звітний документ із будь-якої державної служби України, і там що є? Там є мільйон об'єднаних комірок. Проаналізувати такі дані дуже складно, і ці дані доводиться витратити дуже багато часу на підготовку цих даних до аналізу, просто для того, щоб прибрати ці комірки. І зрозуміти, до чого кожен з цих даних відноситься. Тому ви робите цей ваш розрахунок, він для вашого користувача. Цьому користувачу має бути легко. Тому зробіть йому так, щоб в нього не було складностей. Не використовувати ці комірки, в принципі. Да, є мінуси, а є плюси. Тоже как бы чаша весов. А как быть тогда, если, например, у тебя несколько столбцов объединены в одну группу столбцов, ты их объединяешь, да, и не придется тебе 10 раз над каждым столбцом дублировать название. Вы маете на увазе назву. Что? Вы маете на увазе назву, правильно разумею? Ну да, вот скажем, один столбец объединил там 10 ячеек, а под этим столбцом объединенным, да, еще 10 ячеек. И так вот можно устраивать иерархию. То есть ты разбил, и визуально классно видно. А так получается, да, можно это все сгруппировать, скажем, сделав границу, да, как бы вычертив, да, и выровняв по левому краю. Це зрозуміло, давайте я швидко прокоментую. Є така функція в Excel, якщо ви виділите, напишете текст в комірці і виділите декілька комірок, на які ви хочете, щоб цей текст поширювався, є така функція центрування тексту на виділених комірках. І візуально воно буде виглядати, що цей текст знаходиться над 10 стовпчиками. Тобто один і той же текст просто ви рекомендуєте дублювати? Ні, він просто буде виглядати так само, як об'єднана комірка, але по суті це будуть роз'єднані комірки. Я можу... А я функцію можете показати? А ми такого не знаємо. Ну, я, наверное, я думаю, многие. Я зараз просто покажу, це дуже було б дуже цікаво побачити. Наприклад, ось у вас є... Ну, наприклад, ви хочете... Ось тут дані, наприклад, три стовпчики, щоб була однакова назва. Так, ось, наприклад, ось тут, так? Да? Да. Наприклад, ми хочемо назвати там індикатори. Да? Зараз просто збільшу, щоб було вам більше видно. Є два способи, яким чином, наприклад, ці три стовпчики об'єднати. Да? Там можна зробити ось так, як всі звикли робити. Але тоді, коли ви хочете обрати якийсь там перелік даних, ви не зможете зробити це з окремим стовпчиком. Да, будь-які обчислення, ну, дуже складні. А можна зробити отак. Виділяєте ту кількість комірок, яку вам треба. Викликаєте функцію редагування. Format cells. І тут є комірка alignment. Тобто, це вирівнювання. І коли ви дивитесь горизонтальне вирівнювання, тут є така штука Center Across Selection. Просто його обираєте, натискаєте ОК. Бомба. Я б це російською. Я не знаю, як це російською. Концентрувати його на кічніку. По-виділеному, що до такої. Тобто ось така є функція, її можна використовувати і не використовувати об'єднані комірки. Можливо, якщо в 91-му році всім розказали, що, ну, точніше тоді, коли прийшов Excel в наші статистичні служби, що можна використовувати таку функцію, можливо, це б скоротило декілька десятків тисяч робочих годин людей в країні. А можете ще раз ви показати, я не увидів де, це дуже важливо. Да, ви прямо Америку відкрили для многих. Ось вона знаходиться. Ctrl-1, це виклик. І ось Horizontal Alignment, це прикрас селекшн. І по суті, якщо ви можете бачити, дані існують окремо, повністю здатні до обчислення. Тобто ніяких перепон немає, а підписи зберігаються. Це просто дуже важливо, як етика роботи там, з моделями.
деякі функції Excel. Тепер ми просто вже більше перейдемо до конкретної моделі. Має бути. В нас є декілька вкладок. Да? Нас... Почнемо з вкладки Inputs, вона найперша. Як вкладається наша модель? Дуже важливо, так само ви розроблюєте певний темплейт. Якщо ви бачите, є вкладка Template, дуже важливо, щоб всі ваші вкладки виглядали однаково. Щоб дані були в них структуровані однаково, і посилання були структуровані так само однаково. Для чого це треба? Коли ви будете робити посилання з одного листа на інший лист, вам буде дуже корисно робити ці посилання в однаковому форматі. Наприклад, якщо ми робимо посилання на, наприклад, на комірку ревенів, да, от, наприклад, ми кажемо, що у нас базовий показник для цінового індексу є в закладці Inputs в точці G9, да, в комірці. Ми затягуємо його з комірки G9 цієї. І на закладці Revenues він теж знаходиться в комірці G9. І ми будемо розуміти, що на всіх закладках ця комірка G9 буде означати базовий показник для якогось розрахунку. Тобто ці комірки будуть повністю ідентичними, і коли ви будете формувати свої розрахунки, це буде дуже корисно і зручно. Тобто якщо перший місяць 2015 року, умовно кажучи, він знаходиться в комірці, для першого показника він знаходиться в комірці H9, то це має бути для всіх розрахункових листів. Або взагалі перший місяць 2015 року знаходиться в колонці H, це має бути однаково для всіх розрахункових листів. Це дуже важливо, да? Тобто має бути однакова структура цих листів. В темплеті ми бачимо, що є назва листку, є метрика, є тут лінк, тобто наше посилання, є коментар, є базовий показник, плюс далі йдуть дати. Згори рік, знизу місяці, то, щоб можна було робити з ними калькуляції. І вниз у нас йдуть розрахунки, спочатку інпути, потім розрахунки, потім результати, потім перевірка. Цей темплейт має бути однаковий, ви створюєте цей темплейт один раз для всіх, і його потім для всіх вкладок копіюєте. Тобто, я це розказую для того, щоб коли ви задумаєте змінювати свою модель, можливо, ви прийдете до того, що ви будете використовувати не цей темплейт, а якийсь свій, щоб ви коли його робили, ви розробили один раз і вже ним користувались для створення наступних вкладок. Дуже корисно. Поговоримо трошки про інпути. Бачите, інпут він створений за таким самим образом, як і наш темплейт. В нього є назва, інпути. В нього є, наприклад, конкретний інпут, наприклад, індекс, inflation, exchange rate. Це ті, наприклад, це якісь макроекономічні інпути, які ви будете використовувати для своїх розрахунків. Там price index, наприклад, там індекс зростання промислових цін, там інфляція це індекс там, зростання споживчих цін, exchange rate це ваш обмінний курс, відповідний для України. Я думаю, що всі ви його будете використовувати. Особливо, якщо у вас надходження грошей в доларах, а витрати в гривнях, да, звітність у вас в доларах, то відповідно це дуже сильно впливає на вашу результативність. Є частина там, макроекономічних інпутів загальних, тобто які стосуються всієї моделі абсолютно. Є частина revenue інпутів, це інпути, які ви вводите з точки зору ваших доходів. Да, є частина ваших витратних інпутів. Ну і інші, да, якісь. Що ми сюди вписуємо, да, наприклад? Що ми маємо вписувати в revenue input? Зазвичай, ну, тобто, економіка будь-якого бізнесу, вона не складна. Да, тобто, ми кажемо, що наш бізнес заробив, ну, наприклад, на що дивиться ваш інвестор? Ваш інвестор буде дивитись, скільки ви там або заробили, або там скільки ви продали, тобто на ваші продажі, наприклад, да, там, або на ваш там трекшн. Економіка, наприклад, ваших продажів дуже проста. Зазвичай ви продаєте якусь кількість своїх продуктів за якоюсь конкретною ціною. Коли ви множите кількість на ціну, ви отримуєте показник величини продажів. Це дуже просто, це дуже проста математика. Коли ви кажете про те, яким чином спрогнозувати ваші там, доходи, ви маєте зрозуміти, яким чином працює там, економіка вашого бізнесу. Тобто ви отримуєте ваші доходи від продажу, наприклад,
ліцензії на користування, чи від продажу підписок на ваш сервіс, чи ви продаєте якісь фізичні товари, чи ви продаєте великим покупцям, наприклад, просто доступ до якоїсь інформації. І, звісно, сюди ви маєте вписувати всі дані, які будуть впливати на ваші доходи. Да, тобто, якщо ми розвернемо строчку доходи на показник ціна та кількість, да, то відповідно ми можемо потім розгорнути показник ціна якимось чином, якщо ви ціну формуєте складно, да, там на якісь ще більш дрібніші показники, та показник кількість, наприклад, яким чином, скільки у вас було куплено певних груп товарів. Да, тобто, це зазвичай розгортається в такі показники, як кількість унікальних користувачів, кількість платних користувачів, кількість проданих підписок або ліцензій, або ще чогось, якщо це софт. Да? Тобто це таке дерево має розгорнутися. Всі показники, які впливають на ваші продажі, мають бути вписані ті, що ви, умовно кажучи, знаєте з ринку, ті, що ви будете вписувати ручками, мають бути вписані сюди от, в закладку інших. Наприклад, кількість ваших унікальних користувачів, це має бути вписано ручками. Да? Як ви якимось чином можете їх спрогнозувати, наприклад, що ви починаєте зі 100 унікальних користувачів, і ви будете зростати 100% на місяць, наприклад. Да? Розрахунок ви потім впишете в розрахунок ревеню, але базовий показник 100 унікальних користувачів, ви його впишете все одно руками. Або, наприклад, ви кажете, що ви хочете взяти 5% долі ринку. Ваш, наприклад, ринок, умовно кажучи, 1 мільйон людей, ви хочете взяти від них 5%, тобто базовий показник загальної кількості ринку в людях, він має бути вписаний сюди. А в цьому випадку ми вписуємо вже 5%, чи ми вписуємо загальний обсяг ринку і наш відсоток? Залежить від того, яким чином ви плануєте. Якщо ви прогнозуєте, що 5% – це максимум, що ви візьмете, і це ніколи не зміниться, то впишіть 5%. Якщо ви думаєте, що, наприклад, ваш відсоток ринку може змінитись, і ви, наприклад, прогнозуєте від загального ринку, та, то впишіть загальний ринок, а потім впишіть коефіцієнт 5%, який ви, ну, для себе розрахували, і потім зробіть вже на закладці ревеню калькуляцію 5% від загального ринку, і це там ваш, мовно кажучи, addressable market, на який ви дивитесь. Тобто, це можна робити різними способами, залежить від того, наскільки ви складно це хочете робити. Потім у вас є cost-інпути. Що таке cost-інпути? Це, наприклад, кількість ваших PHP-програмістів. Або, наприклад, кількість ноутбуків, які вам треба купити. Або, наприклад, орендна плата в місяць за конкретний офіс, який ви наймаєте. Або, наприклад, орендна плата за квадратний метр офісу, який ви наймаєте, і загальна кількість квадратних метрів офісу. Тобто ви сюди будете вписувати всі показники, які вам треба для того, щоб розрахувати свої витрати. Зазвичай в компаніях на ранньому етапі набагато легше розрахувати витрати, ніж розрахувати доходи. Да? Бо доходи – це щось таке дуже незрозуміле, і ви поки що можете не знати навіть свій спосіб монетизації, але витрати ви вже більш-менш маєте прикидувати. Да? І найперше, коли ви просите будь-якого інвестора гроші, він вас питає, на що вам потрібні ваші гроші. З великою легкістю ви можете зробити цей документ і показати йому, що ваші гроші потрібні на отакі-такі-такі-такі види витрат. І коли ці витрати групуєте і показуєте, скільки ви грошей витрачаєте в місяць, ви вже можете казати, що ви розрахували свій burn rate свого проєкту. Да, це вже дуже круто звучить, і інвестори вже знають, що ви не просто про те, як написати строчку коду, а ви про те, як сформувати бізнес і яким чином вижити протягом деякого періоду і досягти своїх цілей. А це дуже важливо. Коли ви сформуєте повністю, ну, тобто, після того, як ви вписуєте, кожного разу, коли ви вписуєте дані по інпутах, ви вписуєте, в якому вимірі цей інпут існує. Або це індекс, або, наприклад, це там курс гривні до долара, або active monthly users в кількості. В стовпчику source бажано вписувати, просто можна робити копіпаст лінків на веб-ресурси, де ви ці дослідження взяли. Це дуже важливо і корисно. Коментарі це, якщо ви хочете прокоментувати щось з цих даних. Да? Ну і просто протягувати ці дані певним чином до кінця, як ви вважаєте, що вони будуть змінюватися. Якщо це, наприклад, прогноз Economic Intelligence Unit, прогноз надається вже змінним до якогось періоду, там, помісячно. Ви можете його просто фактично взяти і на основі нього розраховувати. Да? Там, якийсь прогноз інфляції так само можливо взяти. Да? Далі у вас є ваша строчка Revenues. Що відбувається тут?
Все те, що ви використовуєте для розрахунку ваших показників доходів, ви маєте прямими лінками перетягнути з розділу Revenue Inputs, ось цього, як ви його бачите, да? Сподіваюсь, зараз видно. От вся ця інформація, яка буде знаходитися тут, має бути перетягнена прямими лінками на закладку Revenues в абзац Inputs. Яким чином відбувається, ми можемо подивитися ось тут, наприклад, комірка G9. Якщо ми просто відкриємо формулу для аналізу, я зараз збільшу, щоб це було видно краще. Це просто пряма лінка, яка формується методом написання формули дорівнює. Наприклад, вона пишеться методом дорівнює. Переходите Ctrl Page Up на сусідню комірку Inputs і дорівнює Base там, G9 так само. Мають бути такі прямі лінки, не має бути якихось розрахунків в Input, для того, щоб ви не заплутались, що ви свої дані яким чином буде змінювати. По суті, ці дані вони мають абсолютно повністю повторювати дані на ваших Input. Єдине, що тут ви вже ручками нічого вписувати не можете. З точки зору розрахунків на листах, то на листах мають бути, якщо це є закладка Inputs, ну тобто розділ Inputs, то в ній можуть бути лінки на сусідні вкладки. Якщо це розрахункові листи, тобто не закладка, а частина Workings, то в ній мають бути посилання тільки на цей лист. Не може бути посилань на будь-які зовнішні документи або посилань на якісь сусідні листи. Тільки посилання на цей лист. Для того, чтобы можно было проверить. Иван, да. Вопрос по поводу желтых ячеек. Это железное правило, что там должны быть чисто значения и отсутствовать формулы. Например, у меня каждый отчетный период будет увеличиваться на 10%. Мне достаточно вбить в первый период там значения, остальные умножать на 1,1 и перетащить полностью на остальные столбцы. Или потом просто надо это взять и скопировать как значение. Ну дивіться, бажано ось тут, щоб був показник, наприклад, ви кажете, що у вас перший період там якийсь фактичний, запишіть його однаковим чином, тобто цей фактичний показник, а знизу запишіть коефіцієнт збільшення цього показника. Потім далі ви сюди перенесете ці дані, цей показник і коефіцієнт збільшення, і в розрахунках вже покажете розрахунковий показник для подальших періодів. Тобто тільки записати на перший період і далі всі пусті, так? Ви маєте на увазі ці проєкти? Ну так, да. А потім вже далі, якщо ви розумієте, що він змінюється за якимось математичним правилом на 10%, то просто впишіть це математичне правило, його опишіть, що це збільшення об'ємів продажів на 10%. Ну от у вас таке, наприклад, таке виробництво, що ви там, наприклад, просто кожного місяця на 10% більше виробляєте за кількістю. Да? Впишіть це збільшення виробництва на 10% і просто математично його розрахуєте. Це буде зручніше через те, що це буде простіше проаналізувати. Тут на закладці Inputs не має бути ніяких розрахунків, ніколи. Mm. Це залізне правило. Да. Жовті комірки – це може колір бути будь-який завгодно. Mm. Просто жовтий такий, ну, да, да. Психологічно звичний. На закладці розрахунків можна, ну, умовно кажучи, З декількома компаніями ми коли запрацьовували, виникали там різні підходи. Хтось, наприклад, групує свої розрахунки по різних каналах монетизації. Наприклад, в когось є користувачі, котрі платять щомісячну оплату, та користувачі, наприклад, які купують якісь речі там поштучно. Да, це різні канали монетизації. Є, наприклад, компанії, в яких спосіб монетизації один, але різні ринки. Да, тобто тут так само можна, я розділив тут на потоки монетизації, Monetization Stream 1, 2, 3. Можна розділити так само, ще виокремити, наприклад, блоки по країнах. Да, дуже корисно, наприклад, одна з компаній виходила на ринок Індії, і вона казала, нам треба зробити розрахунок по Індії, ну от як нам зробити? Да, ну я порадив, що треба просто розділити, умовно кажучи, що у вас має бути закладка Revenues має бути одна, але просто в блоці Workings у вас має бути розрахунок по Україні окремий. Бо Індія це взагалі інший ринок, да, тобто, і має бути окремий розрахунок по Індії, да, наприклад, так само по різним там, способам монетизації. Далі ви тут вписуєте, умовно кажучи, свої розрахунки. Да, якщо ви
просто ітераційно ви маєте, ну, тобто, в ваших revenues ви ітераційно маєте прийти до ваших доходів. Скільки у вас буде ітерацій, це дуже сильно залежить від того, наскільки складну модель ви хочете побудувати. Ну, якщо ви просто кажете, що в нас є, наприклад, 5% ринку від загальних користувачів мобільними пристроями в Україні, цей ринок ви спрогнозували там якимось чином, там, наприклад, 5 мільйонів людей, активні користувачі, він зросте там до 6 мільйонів людей там, до кінця, наприклад, там, наступного року. І ви кажете, що ви захопите там 5% цього ринку, і просто кожен з них заплатить вам там по $10, ви перемножите, ось це і буде ваш весь розрахунок доходів. Да, це дуже сильно залежить від математики вашого бізнесу і від того, яким чином ви це самі збираєтесь розраховувати. Головне, щоб це було дуже просто і зрозуміло, і щоб той контрагент, який перевіряє ваші розрахунки, зрозумів вашу логіку і зміг підтвердити для себе, що дійсно це правильний розрахунок для такого конкретного бізнесу. Потім, після того, як ви зробили розрахунки по кожному з потоків, наприклад, у вас є там стрім 1 та стрім 2, ви зробили один розрахунок для стріму 1, один розрахунок до стріму 2, бажано вписати там результуючі показники. А, там, це зазвичай, наприклад, може бути таким чином, типу revenue стрім 1, revenue стрім 2. А, там, метрик, наприклад, ви розраховуєте долар просто. Да, і ви на результуючих показниках просто тут робите групування, наприклад, просто сумою. Прописуєте функцію суми. Наприклад, ось сюди у вас є там декілька показників. Просто сумуєте те, що у вас вийшло в ваших розрахунках вище. Поки що це нуль, але в майбутньому це може стати якимось там розрахунком. Що я мав на увазі, коли я говорив про перевірку раніше трошки? Це те, що кожен з розрахунків, ви робите ваші розрахунки в доходах, кожен з ваших розрахунків можна робити двома способами. Да? Можна, наприклад, спочатку перемножити кожне там з чисел і додати, а можна спочатку там додати і перемножити. Краще, коли ви робите такі розрахунки, кожного разу в кінці робити такі перевірки. Це дуже важливо. Це дуже складно описати на такому теоретичному прикладі, оскільки всі розрахунки дуже сильно відрізняються. Але базова ціль цього інструменту в тому, що ви робите перевірку для того, щоб перевірити самого себе, чи не зробили ви технічно десь помилку. Як це робиться? Мовно кажучи, в кінці кожного розрахунку у вас має бути строчка, яка називається чек. А така собі. Як воно робиться? Ви, умовно кажучи, наприклад, у вас є якийсь розрахунок одним типом і іншим типом, і ви маєте ці розрахунки, результати кожного з цих розрахунків відняти. І отримати нуль. Тобто, якщо все гарно, то у вас в результаті вийде нуль. І у вас ось тут ви робите просто ці чеки червоним кольором і форматуєте дані так, що коли у вас нуль, у вас нічого не видно. Але як тільки, наприклад, у вас змінюється якийсь з розрахунків і технічно ви, наприклад, десь помилились, у вас вискочить одиничка. Ось тут. І ви можете бачити, що далі, наприклад, цей показник виводиться в ліву колонку собі так само знаком суми. Ви можете дивитись по всьому розрахунку, ось так, чи є у вас помилка технічна. Ось тут ми, наприклад, бачимо, що в нас є помилка, бо значок мінус один. Да? І потім в загальному листі нагорі, ось сюди, бачите, якраз над цією строчкою, ми виведемо також суму всіх показників, які у нас були тут. Що ми цього маємо? Якщо у вас почне бути складний розрахунок, а так, скоріше, все і стане, що ваш розрахунок буде дуже довгий, ви будете йти дуже багато вниз і дуже багато вправо, і ви просто, ну, екрани, вони маленькі, і ви не будете бачити всю картину повністю. Але кожного разу, коли ви заходите на кожну вкладку, ви будете бачити фінальний показник ось тут.
Якщо він відрізняється від нуля, це буде для вас означати, що десь у вас є помилка. Яким чином далі цю помилку знайти? Ви бачите, що у вас тут мінус один, і у вас тут буде декілька, наприклад, чеків. Там чек один, там чек два ось тут, да, там якийсь там чек тут. У вас всюди нулі. Але от напроти цієї строчки у вас мінус один. Це означає, що у вас помилка в розрахунку саме напроти цієї строчки. І тоді ви підете вправо, і ви зрозумієте, що у вас помилка розрахунку відбулась, наприклад, там, в базовому періоді. І тоді вже ви зможете проаналізувати, де у вас ця помилка засіла і яким чином її знайти. Якщо таких перевірок не буде, то таку помилку буде знайти нереально. Якщо у вас попливуть якісь розрахунки, то, скоріш за все, ви її не знайдете, і ви потім нікому не зможете пояснити, чому у вас дохідність, наприклад, впала на 15%, і до цього немає ніяких причин, хоча всі показники зростають, і все нормально. Так, це дуже важливо. І тут немає універсальних правил. Кожен має підходити до таких перевірок, ну, якби так, з точки зору творчості, як би так сказати. Тобто, якщо у вас є будь-яка, просто подумайте, яким чином це можна альтернативно порахувати так, щоб себе перестрахувати і втриматися від помилок. А от ці в колонці А, яка там формула на самому початку? От тут? Да. Це сума. Ви просто сумуєте всі. Деколи може бути таке, що один і мінус один є. Так, да, може бути. Це може якось по кількості. Можна більше нуля. Можна просумувати каунтом, можна просумувати більше нуля, зробити роду. Це, ну, якби. Ясно. Зазвичай просто сумують, щоб, ну, якби, і просто слідкують за розрахунками. Да, можна там за моделем, якщо ви там дуже хочете себе. Ну, насправді може бути і нулем. Тобто склалося, то краще не сумувати, а виводити фактаж. Якщо є якісь дані, то зафарбовувати там. Ну, можна і так, якісь. Можна і так. Тут, ну, нуль це теж дані, насправді. Ну, просто. Тут головне... Якщо формула не відпрацювала, то тоді. Нема даних. Якщо відпрацювала там мінус один плюс один, стало нуль, то нуль є дані. Головне розуміти, що ви помиляєтесь, так, і що ви можете зробити цю помилку і розробити інструмент, за яким ви зможете слідкувати за цими помилками. Це найголовніше. Да, у великих розрахунках дуже складно прослідкувати, де ця помилка виникла, бо якби просто ні даних, там, що там відбулося, це вже якби в кожну форму залазити, це якби незручно. Потім у вас є закладка cost. Да, там. Так само формуємо частину даних інпутів, які в нас є, які в нас торкаються наших витрат. Да, там. Наприклад, ви орендуєте офіс, і величина вашого офісу там, 104 квадратних метри. Там. 104 квадратних метри це ваш інпут, да, бо ви не можете його змінити і ви не можете його там, перерахувати. І, наприклад, ваша орендна ставка. Це, умовно кажучи, там, $15 за квадратний метр. Це ваші інпути. Але ваш розрахунковий кост оренди, це буде ваші $15 помножені на 104 квадратних метри. Да, тобто ваш інпут 104 квадратних метрів і $15 за квадратний метр мають бути вписані в закладку cost input. Да, там, в розділі, наприклад, office expenses. Або просто там загальні витрати якісь. Потім вони мають бути перенесені сюди під такими самими категоріями. А вже на закладці Workings, наприклад, Office Equipment, ви розраховуєте, що у вас має бути, умовно кажучи, 15 співробітників, для кожного з них треба, наприклад, купити ноутбук. Тобто ви розумієте, що вам треба 15 ноутбуків. Це там певним чином можна розрахувати. Так? Це є ваш Office Equipment. І ви вписуєте. А там от де 104 квадратних метри, наприклад, це тільки одною цифрою, чи дублювати повністю? Ну дивіться. Коли ми писуємо input, да, ну, наприклад, ось тут, да, office space, ваше 104 квадратних метрів, воно не змінюється. Да, це умовно постійно. Впишіть його просто 104, да, ви просто треба зрозуміти, що це square meters. Да. Це дуже важливо. Да, там, зрозуміти, що воно 104. І просто прокопіювати його сюди, щоб воно було 104 всюди. Тобто всюди копіювати? Чи можна в одному місці лишитися, щоб було 104? Краще прокопіювати. Про всяк випадок, тому що якщо в тебе, ну для офісу, просто житловий випадок, там, грубо кажучи, кімнату затопило, її заопечатали, ти вже за неї. Якщо, наприклад, якийсь коефіцієнт, там теж там, фізичний, наприклад, установлений чи ще щось таке.
теж дублювати в себе. Да, да, просто таким те, чином... Те, що 100% не поміняється. Таким чином ви просто робите... Це може здаватись, ну, якби нелогічно, на що його дублювати, да? Але коли ви будете робити логіку розрахунку, що у вас розрахунок, наприклад, для конкретного місяця, базується тільки на даних з вашого конкретного стовпчика, за якийсь інший конкретний місяць, бо якщо потім в подальшому в тебе ті дані міняються, то в тебе всі твої попередні розрахунки, які були вже зроблені, розумію, вони теж поміняються, і ти не знатимеш, чому відповідає. Можна або робити жорсткою прив'язкою. Ну дивись, просто я би радив, наприклад, просто вписувати дані, як є, наприклад, ось, ну там, мовно кажучи, там 8 місяців, це 104 квадратних метри. Коли в тебе офіс зміниться, ти про це ну, будеш знати. З офісом добре, там ми візьмемо, наприклад, дату народження чи ще щось таке. Ну, дату народження ніколи не міняється. Просто дуже зручно посилатись в розрахунках для конкретного місяця в той самий стовпчик. Ну я розумію, без жорсткої прив'язки. Так, без жорсткої прив'язки. Це дуже зручно, оскільки в тебе простіше формули і простіша логіка розрахунку, і це простіше прослідкувати. Ти просто його протягнеш, для тебе це, наприклад, не складно протягнути. Да? Це, якби... Можеш просто поставити до рівні, да? Це теж варіант. Якби. Але тим не менш, воно просте в розрахунку. І тобі не треба дивитися, чого воно силається туди, а не сюди, або не так. Це просто простота розрахунку така. І ось цей Office Space, наприклад, там, і, наприклад, ми там. Це в нас, умовно кажучи, наприклад. Все, що стосується Office Expenses. Наприклад, Office Space. Rent per month, наприклад, да, там, ми кажемо там, долари. Ось вона там. Поки що вона 15, правда. І ось на закладку COS ми це переносимо. Так само, бачите, можна, воно складається Office Space, Rent per month, square meter dollar. І воно нам перенесло 104 сюди, бачите, і 15. Потім, коли ми захочемо розрахувати, ось тут, да, там, зробити таку закладочку Office Expenses, і захочемо розрахувати Office Rent, ми кажемо, що це величина долар. Ми просто робимо 104, робимо посилання на верхній рядок. Ми просто множимо на 15. І у нас є величина 1560 доларів. Просто потім протягуємо. І ми бачимо, що формула однакова всюди. Да? Не треба думати, де там ставити долари, де там ставити фіксування стовпчиків, ліній. Все дуже зручно і зрозуміло. Логіка розрахунку зрозуміла, і зрозуміло, чому ви так зробили, і зрозуміло, на які ви параметри базувалися. Це можна все перевірити. Так само це стосується, наприклад, там, зарплати своїх співробітників, це важлива частина. Так само це стосується будь-якого вашого обладнання, так само це може стосуватись будь-яких ваших маркетингових витрат, ваш витрат на кавову машину або на яблука для співробітників, все що завгодно. Да? Тобто це все дуже легко можна спрогнозувати, просто розділивши це все на більш дрібні витрати. І зробивши такі прості розрахунки. Потім, коли ви вже розробили ці розрахунки витрат, треба зробити так само, в розрахунках витрат так само робіть перевірки, які ми описали на Revenues. В результатах треба виписати там загальні категорії, на які у вас є витрати. Через те, що, наприклад, переважно люди не сприймають дані більше, ніж 4 даних одночасно, 5, да, там, більше, ніж 5 даних неможливо тримати в голові, то треба давати людям інформацію менш, ніж 5 даних. Да. Тому бажано давати, наприклад, групування ваших витрат, 3 типи витрат плюс інше, для того, щоб люди змогли запам'ятати, яка структура у вас взагалі того, на що ви витрачаєте гроші. Тобто, наприклад, це може бути з таким чином зроблене, да, там, salary, equipment, щось ще там і other. Да. І в результатах ви просто тут просумуєте те, що у вас є. Наприклад, тут ви робите там
селері суму по ваших селері expense, да, там в equipment, ви там скажете, що у вас є сума по вашому equipment. Там і плюс, там, наприклад, ми зробили офіс категорію, да, там. В офісі ми скажемо, що у нас от сума отака. Адер, наприклад, у нас якийсь там сервер став. І там тотал. Зазвичай прописують. І потім ви ці, наприклад, ви ці формули можете протягнути знову ж таки на весь період. І все у вас є весь, всі ваші результуючі по ваших витратах. Не сильно гарно видно, але я сподіваюся, що ви зрозуміли ідею. Іване, а можна зараз, наприклад, якийсь чек для Office Rent зробити, для прикладу? Для Office Rent? Ну, да, зараз подивимося. Ну, Office Rent дуже, дуже простий, простий розрахунок, на нього тут, я думаю, що ніякий чек ти не зробиш. Тут, ну, власне, да. Да, тут буде очевидно. Це не для кожного. Да, не, чек не для кожного, чек для таких, ну, більш складних розрахунків, да, щоб зрозуміти, що ви не вибиваєтесь за параметри нормальності. Mm-hmm. Да, якби, для Office Rent тут просто одне помножене на інше, да, тут тяжко помилитись, mm-hmm. да, якби в цих штуках. Просто можна, наприклад, коли вже будете робити результуючі показники, да, от як можна зробити? От ви робите результуючі показники, просумуйте кожне з детальних, з більш детальних штук просумуйте, а потім чек зробіть, просумуйте ті суми, які були там на горі, да, і порівняйте, чи немає помилки, да, наприклад. Тобто, ну, таким ось чином. Ну і далі, до чого ми приходимо? Ми приходимо до того, що в нас є певним чином сформований розрахунок доходів та розрахунок витрат. І до чого нас це приводить? Нас приводить до нашого прогнозу грошових потоків. З чого він складається? Зараз трошки покажу з презентації. Тут є такі. Прогноз грошових потоків – це, скажімо так, це базовий показник фінансової звітності, який є в компаніях. Я трошки сьогодні розкажу про нього, а потім на наступного разу, коли я вже буду більше розказувати трошки про фінансову звітність та про показники, на які треба звертати увагу під час розвитку бізнесу, я розкажу ще про profit and loss statement, тобто про ваші доходи та витрати. В чому велика різниця? Тобто є такі стандартні звіти, які називаються balance sheet, це баланс ваших, баланс вашої компанії, profit and loss statement. Це звіт про ваші доходи та витрати та звіт про рух грошових коштів. Так, коли ми кажемо про прогнозування вашої фінансової діяльності на майбутнє, то це звіт про рух грошових коштів. В чому ключова різниця між cash flow statement та profit and loss statement? В тому, що коли ми кажемо про cash flow, ми кажемо про гроші, які ви конкретно отримали в якийсь конкретний час. Бо, наприклад, коли ми кажемо про profit and loss statement, це ми кажемо про гроші, які ви заробили. Тут можна навести такий приклад, коли ви, наприклад, продаєте продукт, задумайтесь над тим, що якщо ми продаємо софт, можливо, продукт доходить до клієнта одночасно з тим, як він платить гроші. Да? Тобто ви не контролюєте цей процес. Уявіть собі, що ви, наприклад, купуєте телефон в інтернет-магазині. І ви сплачуєте на сайті карткою. От ви заплатили гроші, а телефону у вас ще немає. І компанія вам ще цей телефон не доставила. От ці гроші, які компанія отримала, вона їх заробила чи не заробила? Ще не заробила. Ще ні. Ця компанія ці гроші не заробила, оскільки ви не отримали ще телефон. По суті, продаж не відбувся. Це модель Аліекспреса, плюс вона не отримає ці гроші, поки не буде чекпоінта, що телефон прийшов цілий і прийшов взагалі. Ну це вже там більш, ну, більші складності. Але з точки зору фінансів компанії, ці гроші в неї будуть обраховуватися як передплата від клієнта. Тобто ви зробили передплату за те, що ви отримаєте телефон.
Або, наприклад, деякі речі, деякі послуги надаються клієнтам наперед. Тобто, наприклад, ви можете користуватись якимось сервісом, а сплачувати маєте, наприклад, в кінці місяця. От коли ви, наприклад, 28 днів користуєтесь сервісом і ще не заплатили, наприклад, компанія ці гроші заробила чи не заробила? Тож ні. А якраз тут неправильно. Компанія ці гроші заробила, компанія, коротше, заробила, але не отримала. Так от, коли ми кажемо, наприклад, про продаж телефона, з точки зору кешфлоу, тобто потоку грошових потоків, коли ви купили телефон в компанії і вона їм його доставляє, то ці гроші з'являться в вашому кешфлоу стейтменті як ваші приток грошових коштів в компанію. Але з точки зору ваших продажів, ваші ревеніс будуть нуль, бо ви, по суті, транзакцію не закінчили. Коли ми кажемо, що ви користуєтесь сервісом 28 днів, а ви маєте там, на 31 день заплатити, в ревеніс компанії має піти 28 днів користування цим сервісом. Але з точки зору грошових потоків, вона отримала нуль. Тому в грошових надходженнях там буде нуль. Тому це дуже ключова велика різниця між кешфлоу та profit and loss statement в тому, що кешфлоу – це про те, які реальні гроші у вас є на рахунку, які ви можете використовувати. Да, які реальні гроші до вас надійдуть, або які реальні гроші ви маєте витратити. І це дуже сильно впливає на те, яким чином ви робите прогнозування, бо зараз для вас не важливі, умовно кажучи, спрогнозовані ваші доходи, які ви зробите або не зробите. Якщо 90% ваших клієнтів будуть винні вам гроші і вони вам їх не дадуть, це нікого не цікавить. Да, у вас є конкретні співробітники, які потребують зарплати. Тому дуже важливо в таких моделях, коли ви прогнозуєте burn rate свій, ця модель існує більше для того, щоб спрогнозувати свій burn rate і домовитися з інвестором, на які витрати ви взагалі в нього берете гроші. Вам дуже важливо розуміти, скільки вам вистачить цих грошей, щоб прожити там якусь кількість місяців. Вам важливо розуміти, що ці гроші у вас є на рахунку і ви можете їх використовувати. З чого складається звіт, класичний звіт про рух грошових коштів? Про P&L я просто розкажу потім, вже більш пізніше на наступній сесії, про фінансову звітність, щоб ви вже більш детально в ньому розбирались. Бо це знадобиться для майбутньої сесії з оцінки бізнесу, яку буде проводити Дмитро. З чого складається базовий кешфлоу? Кешфлоу – це математичний розрахунок. Що він показує? Він показує кількість наявних грошових коштів, які у вас є на початок періоду, операції, які ви зробили з цими грошовими коштами, та наявність грошових коштів на кінець періоду. Він розділяється на два основні блоки – це операційна діяльність та фінансова діяльність. Першим показником є гроші на початок періоду. Ви плюсуєте ваші доходи, ваші грошові надходження по сегментах. Для початку вашого бізнесу ваші доходи і будуть дорівнювати вашим грошовим надходженням, скоріш за все. Ви мінусуєте витрати по ваших видах діяльності, і ви отримуєте залишок грошових коштів після операційної діяльності. Далі цей показник, до цього показника ви маєте додати гроші, отримані від інвесторів або будь-яких стейкхолдерів, які вам надали фінансування, відняти ті виплати, які ви зробили акціонерам будь-яким, якщо такі виплати мали місце, дивіденди або ще щось. І ви отримуєте об'єм грошових коштів, який у вас існує на кінець періоду. Це базовий такий розрахунок. Ви його можете передивитись в Excel-табличці, через те, що він там вже заповнений. Да? Через те, бо це більш складний показник, його можна спрогнозувати трошки заздалегідь, і я це зробив. Да? Тобто ми можемо побачити, що, наприклад, візьмемо приклад першого місяця 2015 року. Да? Ми можемо побачити, що наш cash at the beginning був $5,000. Ми його взяли звідти з бази, да, умовно кажучи, ось він там. У нас був, ви починаєте бізнес, у вас є там $5,000. От ви його сюди висвітите. Потім, наприклад, ви розумієте, що з способом монетизації 1 та 2 ви отримали 0. Тому total revenue у вас 0. Да? Потім ми дивимось ваші витрати. У вас ви витратили, наприклад, $200 на зарплати, $100 на еквіпмент і, наприклад, якісь там $2000 на щось інше.
умовно кажучи. Як не завжди і буває. Ну так, да, ну, це дуже умовно. Бажано робити так, щоб ваше інше не було більше 10% від загальних витрат. Да, тобто це таке бажане правило, якщо воно більше 10%, зазвичай виникають підозри, да, чого у вас Азер 2000. І ось, наприклад, ваш, загальні ваші витрати 2300. Ми дивимося, що у вас чистий операційний результат, net operating result, мінус 2300. Чому? Бо ви заробили 0, витратили 2300. Потім у нас є закладка Investment and other financial inflows. Ми бачимо, що в ній нічого немає, бо, наприклад, ви ще нічого не отримали, умовно кажучи. І ми кажемо cash at the period end в нас 5000 за мінусом, точніше за плюсом операційного результату, за плюсом ваших інвестиційних та інших фінансових потоків. Ми кажемо, що під кінець першого місяця, за вашим прогнозом, у вас лишиться $2700. Потім, коли ми йдемо на другий місяць на початок, ми можемо зрозуміти, що це дорівнює грошовим коштам на кінець. Це дуже просто. І ось таким ось нехитрим розрахунком, коли ви розраховуєте свої показники, ви бачите, наприклад, ось тут, ви, наприклад, починаєте заробляти ось в місяці там, четвертому там, $100 ви заробили, там, потім ви заробили там, $250, потім $500. Там. І ви можете розуміти, що з вашими витратами, наприклад, з такою структурою витрат, яку ви спланували, то у вас гроші закінчуються вже в третьому місяці. Ну, це може бути дуже реалістична картина. І це дуже показово. Да, якби. Ви показуєте на цьому листочку, яка у вас структура витрат, на що ви плануєте витратити свої гроші, коли ви прогнозовано маєте їх заробляти і на чому. І на скільки місяців вам їх вистачить. Ось, наприклад, ми кажемо, що оскільки у вас тут вже мінус, то ви кажете, що в третій місяць ми хочемо отримати ну, там, $10000. Да? Ми додаємо, що математика змінюється, і ми кажемо, що ми ще живемо. Сюди ж не можна писати цифри. Тут, дивіться, тут якраз єдине в рядку Investment and other financial inflows можна писати цифри. Чому? Бо це те, умовно кажучи, ви можете його вписати, наприклад, в інпутах так само окремо, типу інпут, скільки інвестицій ви отримаєте, щоб зберегти правила, наприклад, таблиці. Можна написати і тут. Бо тут немає можна ніякого. Жовтим покрасити. Бо тут немає ніякого, да. Можна якраз пограбати жовтим. Це, ну, якби кешфлоу, це, ну, цей листочок, він клієнтський, да, умовно кажучи. Це не ваші розрахунки, це те, що ви показуєте інвестору. І просто для зручності, щоб можна було з цим гратись, ви можете зробити його жовтим. Да? Це вже ваш вибір. Просто тут немає ніякого розрахунку, і ви ж не розраховуєте, що це 10 тисяч, це, наприклад, там 5 тисяч плюс 4 помножене на 10%. Там. То розрахунків тут бути не може. Це просто одна цифра. Да, тому тут це, в принципі, можна зробити. Тут можна зникнути це правило. І ви, наприклад, тут можете зрозуміти, що ви ще живете аж до 8-го місяця. Ви ще на ці 10 тисяч можете існувати. А якщо, до речі, ми на місяць отримуємо там, від двох інвесторів, то що ми тоді робимо? Тоді у вас будуть розрахунки? Ну, ви, наприклад, можете зробити ось тут. Да, там, ви можете в інпутах, будь ласка, якщо ви кажете, що у вас там більша кількість інвесторів, у вас є other business input, да, наприклад, ви можете сказати ось так, зробити investor, да, investor inflow, наприклад, да, там. І ви кажете investor 1, investor 2, да, і просто тут записати, наприклад, той вкладає там 10 тисяч, але він вкладає. Тут важливо розуміти, що він вкладає не в місяці. Тут ці дані не треба подовжувати далі. Чому? Бо коли ви розраховуєте кешфлоу, коли воно потрапляє один раз в розрахунок, воно вже там лишається і його додатково додавати не треба. Бо у вас буде такий сніжний ком. Цей, наприклад, інвестор вкладає 5 тисяч. Будь ласка, там, формат там, комірок, наприклад, той самий буде. І ось тут ви, наприклад, ви вже можете сюди ці дані затягнути. Да, таким чином.
ви будете розуміти, що у вас є отакий розрахунок, наскільки ви проживете, скільки у вас часу вистачить. Бажані правила, наприклад, всі дані плюсувати, ті дані, які, умовно кажучи, ваші доходи з плюсом, ваші витрати з мінусом. Це легше. Тобто гірше віднімати від доходів витрати, бо тоді важче зорієнтуватися, що у вас доходи, що витрати. І ось ці дані, які ви отут маєте, да, наприклад, там, всі, що тут є з точки зору доходів та витрат, вони всі мають бути затягнені з ваших розрахункових комірок з цієї закладки results, звідсіля. Це мають бути, по суті, ось тут це мають бути прямі лінки з ось цих вкладок. Для того, щоб коли, наприклад, ваш інвестор дивиться ваші доходи, наприклад, Revenue Stream 1, бо ви покажете, наприклад, для нього доходи не більше трьох елементів, так, якихось. Наприклад, Revenue Stream 1, Revenue Stream 2, Revenue Stream 3. Або, наприклад, Україна, Індія, Росія. І він захоче подивитись більш детальну картину, він просто захоче провалитись і перейти в ваші розрахунки, і він побачить результуючі показники, більш розширені, щоб він зрозумів логіку вашого розрахунку. Якщо ви захочете інвестору показати більш розширену картину одразу, ви зрозумієте, що для нього важливо знати, наприклад, крім того, що у вас є якийсь ревеню, зрозуміти, яка у вас кількість фізичних показників, наприклад, ваша кількість унікальних користувачів та середнє, наприклад, ваше там ARPU, середня revenue per user, ви можете використати Investor Sheet і сюди затягнути всі дані, які ви хочете показати інвестору, з графіками, наприклад, з більш розширеним показом, з менш розширеним показом, опустити деталізацію, наприклад, по витратах, якщо ви не для цього показуєте, або, наприклад, розширити деталізацію по витратах, і вже сформувати для себе якийсь листок більш клієнтський, на якому можна гратись з вашою моделлю. І далі вже справа, по суті, за вами, яким чином ви це будете заповнювати і яким чином ви це для себе розробите. З тих компаній, з якими я працював, ну, 100% людей виявило, що цей інструмент є дуже корисним для і розрахунків, і дуже простим. І ті інвестори, з якими вони спілкувались, були задоволені тим, в якому форматі це знаходиться, і як швидко вони, наприклад, можуть оновити ці дані і розширити їх. Тому, будь ласка, користуйтесь, у вас всіх є лінка на ці штуки. І я думаю, що у вас залишились якісь знання з того, як це формулювати, як робити. Якщо у вас будуть якісь запитання, то... Можна вопрос? Да. Як додати місяці? Просто копіювати существуючі складові? І всі формули скопіюються? Якщо ви хочете додати місяці, наприклад, то є тут... Зараз тут закінчується на 7, по-моєму, 15. Время пройшло, і треба... Ось, наприклад, 12, да? Наприклад, як я роблю так, щоб, ну, наприклад, ми кажемо, на наступний рік ми робимо розрахунок, так? Да? Тобто на всіх вкладках треба робити? Да, це треба робити, якщо ви робите якісь там, ну, розширення на наступний рік, зробіть це на всіх вкладках. Да? Тобто я, наприклад, додав зараз 12 стовпчиків. Як зручно зробити так, щоб ваші місяці повторювались? Я, наприклад, роблю так. Я роблю дорівнюю першому. Да? І потім протягую до кінця 12-го стовпчика, і в мене є 12 місяців знову. Да. Потім тут, наприклад, ось це, наприклад, рік, ну так, це новий рік, 2015, я роблю там плюс 1, да, наприклад. Це 16-й рік. Якщо ви будете робити таким чином, то, наприклад, коли ви створите новий стовпчик ось тут, ви зробите Ctrl-C, Ctrl-V, і у вас буде, ну, якби, правильний розрахунок до наступних місяців, можете так робити. Потім, якщо ви захочете, у вас з'явилися руки. Що робити, якщо ви хочете, ну, тобто, ваш... А всі формули внизу стіляли, це дуже надихово. Ну, аналогічно. Так, аналогічно формули... Ну, нельзя отак стовбик цілком принести і все скопірується. Там же много вичислень. Залежно від того, які у вас розрахунки. Ну, тобто, бажано робити так, щоб у вас була однакова формула для всього рядка, абсолютно, повністю. Тобто, що ви можете спокійно взяти цю формулу з 12-го місяця 2015 року, протягнути її на перші місяці 2016 року, і у вас все збережеться. Це має бути так сформована таблиця. Якщо ваш бізнес раптом почав зростати, ви розумієте, що ось вже там пішов другий рік, і ви хочете показувати результати порічно, те, що я вам казав на початку, зробіть, наприклад, додайте там, 5 стовпчиків, але однаково у всіх вкладках, щоб
вкладки були б просто однакові. І додайте, наприклад, тут, мовно кажучи, 15-й, наприклад, 16-й, 17-й роки. Це будуть дані тільки по роках. І ці розрахунки будуть формуватись на основі, наприклад, на основі ваших показників помісячно. Тобто ви просто пропишете, наприклад, суму сам на ваші, наприклад, там, витрати в 15-му році. Наприклад, ось так. Можна прописати, наприклад, сам IFS, мовно кажучи, те, що ми розглядали зараз на Excel-сесії. Да, там, ви прописуєте суму, наприклад, до кінця там комірок, якусь там, мовно кажучи. Робите критерія range таким самим, там, до кінця комірок, там, коли ви бачите, що там все таке. Да. А ось тут вписуєте, наприклад, там, 15-й рік. Да, у вас буде автоматична сума там, по руках формуватися. Цю формулу можна просто, якщо коректно, і записати ось тут з фіксованими стовпчиками та рядками, ви цю формулу зможете продовжити на ці роки, і вже буде, у вас буде демонстрація пороково. І так само ви зробите в revenues, і так само ви зробите в cash flows. У вас буде помісячний cash flows іти справа, а посередині у вас будуть річні дані, ваші результати за рік. І поступово, поки ви приходите кожен з кроків, оновлюєте вашу модель на ваші фактичні дані, по суті, вписуєте, наприклад, в інпутах ті показники, які дійсно сформували ваш бізнес, а не розрахункові, і ви будете бачити, як змінюється ваш бізнес від того, який він був розрахунковий, до того, як ви фактично до цього приходите. І наскільки змінюються ваші показники вашого burn rate до кінця. Ну, а далі вже практика за вами. Іван, а групіровка групіровка стовпів приветствуется или строк? Или надо избегать этого? Групування в якому форматі? Ну, нажав на плюсик, і оно у тебе вивалилось, да? Ну, наприклад, якщо ви такий великий бізнес і ви тільки по руках показуєте, да? Ви, наприклад, можете помісячні ці штуки, да? Ви їх можете просто згрупувати. Так само і сховати. Щоб, наприклад, модель виглядала простою. Ну, наприклад, до такої, да? Ну, так само і якщо багато таких от в цьому рядків. Да, ви можете зробити групування рядків, якщо, наприклад, це більш детальні розрахунки, ви хочете показати більш генеральні розрахунки. Можете групувати рядки, да. Єдине, що не можна ховати рядки і стовпчики. Бо це не видно і це не корисно для вас, перш за все. Через те, що коли ви повернетеся до цього розрахунку пізніше, ви забудете про те, які ви стовпчик сховали, буде тяжко знайти їх. А не позначається приховані? Плюсик там стоїть. Ні. Плюсик це згорнуті. Якщо ти прихований, воно не позначається. Ти просто маєш аналізувати, наприклад, що в тебе йде там 10, 11, 12, 14. Угу. І маєш просто вираховувати, де воно сховане. Ну це незручно. Просто бувають користувачі, які забувають або не знають про існування такої функції, тому для них ці строки или столбцы всегда недоступны для восприятия. То есть надо говорить, что здесь надо нажать на плюсик. Ну, я ж кажу, це залежить від того, хто ваш користувач. Що ви йому хочете показати? Робіть це так, щоб йому було це зручно дивитись і аналізувати. Якщо ви зробите стільки плюсиків, що буде незрозуміло, який там розрахунок, і він не зможе це проаналізувати, це означає, що ви погано підготували документ для аналізу саме цим користувачем. А можна додати листи з даними, наприклад, в котором будет количество контрагентов или номенклатура, и оттуда автоматически будет уже высчитываться цифра, ну, например, сколько у тебя контрагентов или какой там твой объем номенклатуры в количестве. А чему эти данные не можно перенести в инпуты? Ну, это так, как бы для этого, то есть потом, то есть для кого это адресовано, он может эти данные перепроверить, то есть это не просто сухая цифра будет, скажем, у тебя 10 VIP-клиентов, он увидит их название, может даже загуглить, кто такие. Ну, то есть, как бы, это более расширенная информация. Ну, как бы, если в этом есть смысл, можно додавати, да? Просто я бы вписывал все в input, и просто, когда будут запитання про те, чому стільки клієнтів, а не стільки, вы можете просто показати більш розширену якусь калькуляцію. Да? Тому, я скажу, це інструмент для демонстрації якихось розрахунків. Якщо ви вважаєте, що дійсно треба показати такі штуки, показуйте, без питань. Да? Єдине, щоб зберігати правила розрахунків, ось і все.
ще таке питання, але це вже більше з точки зору технічної естетики. От, групування, от коли, якщо групувати по декілька рядків, воно групує по нижньому, по нижній строці. Uh-huh. Так, от. Ну, от, як, наприклад, якщо, але от, от коли візуально сприйматися, якщо легше, коли зверху, зрозуміло, що от, так, от інпуція там, і всі решта, от, як тоді в такому випадку, от як в даному випадку згрупувати? От, дублювати це чи... Під інпут все, щоб це біле схлопило. Ось так ви маєте мовити? Там настройка є, де плюсик зверху і знизу. А, там настройка, поняв. Ви це мали на увазі? Так. Ну просто ви робите таким чином, що, ну, якби, що це видно. Ви не групуєте назву з згрупованим об'єктом. Mm-hmm. Ось і все. Якраз ви можете розкривати те, що вам треба. Ну, це якби, ну, як вам зручно. Знову ж таки. А насчет макросів з Visual Basic, це взагалі забути, навіть. Краще не треба. Краще не треба, бо якби це все ж таки більш простий розрахунок, і він більш такий спрощений має бути для прогнозу. Да? Тобто Visual Basic він може просто, ну, погіршити взагалі аналіз цього документу. Ну так, да, якщо, скажімо, відключити це помочі, використовуватися не зможете. Тому краще так. Ще питання? Окей, тоді якщо питань немає, мої контакти є в будь-якому випадку у організаторів. Я тут з'являюсь іноді, і мені можна писати, і якщо ви почнете заповнювати цей документ, я проконсультуюсь то з приводу того, чи правильно ви почали його заповнювати, чи неправильно, і які помилки, яким чином це краще зробити. І я думаю, що я ще тут буду годинку з чимось, якщо будуть якісь прям нагальні питання прямо зараз, можете підходити, поспілкуємось. Оскільки я розумію, що тут з точки зору організації там, з 6 години там, до 8 це якісь менторські години, правильно? Тому, будь ласка, можете запитувати. І... Дякую. Дякую.